немов джерела. Спаситель мій найдорожчий, я сили черпаю, щоб жити змогла. Отак спрагли п'є подорожній, я п'ю з твого серця, немов джерела, тут ріки живої водиці. Нелегка дорога до тебе вела, тепер припаду, щоб напитися. Тут спокій і радість, твоя благодать, тут радість і мир, все прощення. Тут промені сонця любові горять, що дав нам отець на прощення. У серці твоєму згорають дотла гріхи всі, провини і боль. Я ним оновляюсь, щоб жити могла, щоб глибше єднатись з тобою. За мене пролив ти святу свою кров. Ти любиш, любов'ю лікуєш. За мене, за всіх, на Голгофу зійшов, щоб бути нам разом з тобою.